не принципово. Група журналістів обласної державної телерадіокомпанії стурбована тим, що сталося під час масових акцій у Києві, коли при виконанні службових обов'язків постраждали журналісти. Чому їх безпідставно б'ють і розбивають відеотехніку, якщо вони виконують свої професійні обов'язки, несуть інформацію у громадськість, у населення нашої держави? Я член спілки журналістів України з 1982 року. Таких фактів в Україні не було за ці роки, коли б'ють журналістів. Ми закликаємо і владу, і всіх учасників мітингів, маніфестацій проводити все це мирно, толерантно, виважено. Закликаємо партійних діячів до діалогу. Є Верховна Рада. Є Верховна Рада України. Там треба проводити усі ці дискусії, а не на вулиці. Тільки за шляхом переговорів, шляхом донесення своєї думки, а іншої сторони поважання цієї думки, можна дійти компромісу. Журналісти висловилися за те, що і влада, і опозиція повинні діяти лише відповідно до Конституції України та законів України, а правоохоронці повинні глибоко та всебічно розслідувати кожен факт побиття журналістів і притягнути винних до відповідальності. І щоб опозиція не трогала журналістів, і влада не трогала, щоб ми дійсно виконували свої професійні обов'язки. Ми не політики, ми просто маємо виконувати свою роботу. І тільки виваженість і толерантність, повага один до одного спроможні консолідувати наше суспільство та не допустити нагнітання ситуації, зазначали учасники зібрання.